дорога Мирихо-Лозова Павлоград. Ця дорога була в пріоритеті на цей рік і фактично ми на сьогоднішній день маємо європейський проїзд від Мирихи до Лозової і від Лозової до кордону з Дніпропетровською областю. Молодці! Я думаю, що у вас багато планів на наступний рік. І взагалі нам президент, ми бачили, прем'єр ставлять дуже амбітні задачі. Тому якісні дороги і швидкісні дороги – це залежить від кожного з нас і від того, наскільки ми будемо віддаватися цій роботі. Я дуже прошу, щоб всі працювали злагоджено, особливо те, що стосується там приватного сектору, щоб ви менше чинили опір один одному, а більше навпаки взаємодіяли. Укравтодор і держава усіляко будемо нарощувати наші м'язи. На цей рік, 20-й, вже як мінімум там на 37% збільшується дорожній фонд. Плюс у нас багато буде міжнародних теж фінансових організацій долучається до процесу. Тому мета, щоб ми чергові 30 років не тільки говорили про погані дороги, вже бачили дороги європейської якості. Дякую. А тепер фото дорожні.